У Україні від наслідків пандемії і карантину більше страждають жінки. Такі висновки експертів Київського форуму рівних прав і можливостей. Адже в Україні ще й досі зберігається гендерна нерівність. У жінок нижчі зарплати, менше можливостей для кар'єрного зросту. А під час жорсткого карантину додалося ще й домашнє насилля. Як виправляти ситуацію, на форумі слухала наша Ольга Чайко. На форум через вимірювання температури і дезінфекційний душ. Та це далеко не найгірші прояви впливу коронавірусу на суспільство. Нестача грошей та домашнє насильство – ось виклики, з якими світ зіткнувся через карантин. Відсутність роботи, догляд за дітьми, догляд за людьми похилого віку, власне, додаткове навантаження, відсутність коштів. А плюс не забувайте, що медичний персонал і соціальний персонал – це все-таки жінки в 90%. Відкриваємо кризові кімнати, скажімо так, щоб не дійти до насильства. І з такими скаргами, каже заступниця голови КМДА, зверталась на столичну телефонну лінію з психологічної допомоги. Та зазвичай від насильства більше потерпають такі жінки. Тут грає свою роль і виховання, коли дівчинку вчать бути слухняною і терпляче чекати, поки на неї звернуть увагу. І традиційне ставлення суспільства, починаючи від зарплати, яка зазвичай на третину нижча, ніж у чоловіка. Ці дані наводить столичний мер. За даними Пенсійного фонду України, середня заробітна платня чоловіків трошки більше 20 тисяч, жінок більше 14. Тобто різниця майже 30%. Жінок рідше призначають на високі посади. Київ 2 роки тому приєднався до Європейської хартії рівності, і нині тут розмірковують, як дати жінкам більше можливостей. Адже що економічно більш успішна жінка, то вона є щасливішою. Такі дані наводять у фонді Олени Пінчук. Коли жінка економічно незалежна, вона в будь-який момент може взяти дитину і приїхати в власне житло. Тобто вона вільна бути там, де вона вважає, вона має бути. Да? Тобто це така дуже проста історія. Чоловік це розуміє. Плюс вона може забезпечити своїм дітям і собі гідне життя. Якщо вона не має власних доходів, якщо вона не має роботи, якщо вона все життя утримує дітей і живе в хаті свого чоловіка, в неї набагато менше можливості. У рамках проєкту «Я зможу» улітку фонд надав українським підприємцям грантів на 1 мільйон. Та підтримувати жінок має передусім держава. Аби це сталося, їх має бути більше у політиці. Віце-спікерка Олена Кондратюк наводить дані. У парламенті зараз 21% жінок, тоді як у першому скликанні було лише 2%. Та все ж українкам важче пробитися на керівні посади, навіть у комітетах прогресивної Верховної Ради. На місцях ситуація ще гірша. Це, в принципі, велика, дуже велика несправедливість, коли ми говоримо, що більше 50% населення України є жінки, які беруть активну роль в професійному житті країни, не мають представництва. Тому що ми бачимо, що немає жодного мера міста обласного значення, якщо ви знаєте. У нас тільки 10% жінок очолюють районного значення міста. Вже не кажучи про те, що тільки 20% в обласних радах. Ну це несправедливість. Цю несправедливість треба просто долати, якомога швидше. Вона не втомлюється говорити про це на українському жіночому конгресі та каже, нині час звертати увагу на проблему вже на місцевому рівні, тим паче, що у жовтні місцеві вибори і політичні сили мають все ж дотриматись квоти, принаймні 40% однієї статі. І не факт, що у меншості повинні бути жінки. Ольга Чайко, Олександр Чесноков, «Факти ICTV».